На знак скорботи за загиблими біля будівлі міськвиконкому поставили вінки від мерії міста та підприємства «Арселормітал Кривий Ріг». На місце кривавої аварії люди принесли квіти і лампадки. Завтра Спасо-Преображенському соборі служитимуть панахиду. Сьогодні ж молилися за душі загиблих на місці аварії. Вшанувати пам'ять тих, хто став жертвою трагічного випадку на дорозі, прийшли небайдужі до чужого горя. Милосердний, чоколюбний Бог, прости, бо немає людини, що прожила б і не согрішила. Трагедія на все місто, звичайно, чули. Звичайно, скорбимо разом з усіма, тому і зупинилися. Наші громадяни, вчора ми з ними так само могли їхати в транспорті, йти однією дорогою, поспівчувати сім'ям, згадати в молебені їх. Трагедія пройшла, люди погибли, тому скорбимо по своєму Царству Небесному.